технологом Тарасом Загороднім. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, добрий вечір. Раді вітати вас на четвертому. Добрий вечір. Дякуємо, що долучилися. Пане Тарасе, ну от, власне, говоримо про сьогоднішнє звернення президента, щорічне, називали його плановим, але чомусь воно ближче до кінця року, ніж на початку. Яке у вас відчуття залишилося після того, як президент виголосив? Як вам здається, чи варто було заради цього звернення власне, відкладати ухвалення держбюджету на наступний рік? Ну і робити так, аби це було звернення таке напередодні виборів. Чи не пов'язуєте ви ці дві дати, ці дві події? Ну, це точно не пов'язані речі. Це більше, звичайно, що передвиборче. До місцевих виборів залишається 5 днів. Звичайно, що рейтинг «Слуг народу» поступово знижується, і тому, і враховуючи те, що він тримається на Зеленському, звичайно, що потрібен тут Зеленський. Тут абсолютно зрозуміло прораховано. Зеленський, незважаючи на критику, достатньо непогано виступив, ну, суто з точки зору драйву енергетики. Звичайно, по змісту можна багато чого позапитувати, там, стосовно такої подяки медикам і питання з того, наскільки фонд ковіду витрачався саме на медиків, а не на будівництво та доріг, які зараз не дуже доречно. А так, звичайно, що ну, політика, Зеленський показує, що він дуже вдало вміє використовувати медійні інструменти. Пане Тарасе, а багато технологів, політологів кажуть про те, що президент дуже багато посилався на свого попередника і от завжди порівнював себе з Порошенком, завжди так трохи кидав критичні стріли на адресу попередньої влади і попередньої Верховної Ради. Як вам здається, чи погоджуєтесь, по-перше, чи погоджуєтесь ви з такими оцінками? Як вам здається, чи дійсно президент, він і досі вважає себе таким от антагоністом і суперником для Порошенка? І чи дійсно він ще живе у тій парадигмі, коли йому треба бути кращим і випереджати свого попередника? Ну, мабуть, відправну точку він так вважає, але я думаю, що вони знайшли один одного в даному випадку. ЄС активно критикує Зеленського, хоча зрозуміло, що це не допомогло на виборах, так, президентських і парламентських. Зеленський трохи все рівно починає, так, знаєте, кпинами починає попередню владу ну, робити їм зауваження. Але проблема в тому, що це вже не спрацьовує на довгій дистанції. Якщо у тебе були претензії до попередньої влади, то люди будуть запитуватися більше-більше, ну, так, а що ти зробив, щоб виправити ці недоліки, які були при попередній владі. А тут питань буде досить багато. Це місцеві вибори дадуть відповідь на це. А так його, звичайно, що будуть атакувати, тому що найбільш сильний гравець. Юлія Володимирівна активно у нас його теж критикує, і його референдум, який називає пустишкою, так? Хоча цьому вона, хоча після прийняття постанови про створення національного штабу, вона може аплодувати в тому числі і Зеленському, і сама собі, тому що вона дотиснула це питання, яке просувала. Так, тому демонструючи, що вона залишається сильним гравцем. Ну, звичайно, що і інші гравці активно його будуть на нього насідати. Це називається нав'язувати порядок денний. Ну і влада є влада. Всі ті, хто бачив історію українських виборів, розуміє, що у нас перемагає опозиція. І, звичайно, що з точки зору опозиції краще насідати на владу і за рахунок цього здобувати очки там, да? Тим більше, тут цікава, до речі, подія сьогодні відбулася. В Верховній Раді була зареєстрована, але тексту ще немає постанови, яка може змінити розклад між першими і другими турами мерів міст. Тобто, в зв'язку з ковідом можуть відкласти другі тури. А це досить цікава ситуація. Я про це, до речі, чув приблизно тиждень тому, що це можливо буде, але не думав, що це буде реалізовано. Постанова зареєстрована, питання проголосую чи ні. Тут цікава деталь буде. Це, наприклад, умовно кажучи, ну, припустимо, Кличко. Він, в принципі, може і перемогти у першому турі, у нього зараз мотивація з'являється, так? Але якщо йому не вдається, припустимо, да, то буде інша міськрада, призначається голова, призначається секретар міськради, який може бути від слуг, і де-факто він може виконуючи обов'язки мера бути.
Те саме може трапитися у Філатова в Дніпрі з його пропозицією. Він виграє вибори. Ну, припустимо, він перший тур виграє, а в другому турі буде виконуючим мером, в дійсності секретар міськради, тому що міськрада та сформована вже, а мер ще під питанням, легітимний він чи ні. Тому це досить цікава ситуація. Знаєте, мені нагадує, що так можна було там. Да? Я про цей сценарій чув, але не думав, що він може бути реалізований. Хоча говорять, що поки що голосів немає. Подивимося, як буде розвиватися ситуація далі. Почули вас, пане Тарасе. Дуже дякуємо, що долучилися. Дякуємо, що включилися. Тарас Огородній, політтехнолог, вмикався наш ВТР-4. Ну, я радий.